Вітаю всіх на каналі Агролюбитель. Посадка картоплі 2022. Закинули в рядочки. Сорт Слов'янка на цьому городі. Буде ще Білороса на іншому городі. Нітрому фоски посипав по рядках. Загортаю такою от штукою. Колись тимчасово зробив, але все, що тимчасово, то надовго. Дві дошки під кутом і все загортає. Про те, як робив рядочки, дивіться далі. Робота на 10 хвилин. Рядочки по суті рівненькі, можливо, є там деякі нюанси, але в принципі можна їх вважати рівненькими. Тут трошки землі залишається для інших потреб. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.